навчання замість призову. СБУ у Львові викрила масштабну схему для ухилянтів, яка діяла у приватному закладі вищої освіти. Про це повідомляє Управління Служби безпеки України у Львівській області. Згідно з інформацією від ЗМІ, йдеться нібито про Львівський університет бізнесу та права. А одним із організаторів схеми є 64-річний полковник і професор Любомир Сопільник. Відтак, відповідно до даних слідства, власник університету та ректорат незаконно зараховували на навчання чоловіків призовного віку, перевищуючи ліцензовані місця, затверджені Міністерством освіти і науки. Таким чином, нібито керівництво приватного навчального закладу сприяло військовозобов'язаним уникнути призову через довідки здобувача освіти. Правоохоронці встановили, що вартість вступу становила від 5 до 8 тисяч доларів США. Студенти навчались формально та не приймали участі в навчальному процесі, а дані про них не вносили в єдину державну електронну базу з питань освіти. Надалі статус здобувача освіти ухилянти використовували для незаконного уникнення призову за мобілізацію під час воєнного стану. У помешканні власника та посадовців вишу працівники СБУ вже провели 5 обшуків і вилучили на місцях документи, бухгалтерську звітність і чорнові записи, які підтверджують незаконні дії. Крім цього, у будинку Любомира Сопільника знайшли арсенал вогнепальної зброї та приблизно 5 тисяч набоїв різного калібру. Наразі фігуранту повідомили про підозру за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Йому вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Крім того, триває розслідування і збирають докази для притягнення до відповідальності решти учасників схеми за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Софія Фенко, телеканал НТА. Thank you.